Роберт Луїс Стівенсон. Острів скарбів. Читає Вікторія Ткачук для каналу «Світ казок». Частина перша, розділ п'ятий. Кінець сліпого. Проте, як виявилось, моя цікавість була сильніша за переляк. Я не міг всидіти на місці і виповз обережно з-під містка назад у ярок, де сховався за кущем вербняка. Я зайняв, так би мовити, командну позицію над дорогою перед нашим будинком. Щойно я встиг залізти у свій спостережний пункт, як з'явилися вороги. Їх було чоловік 7 чи 8, вони швидко наближалися. Кроки їхні гучно лунали на дорозі. Чоловік з ліхтарем біг попереду всіх. За ним поспішали троє, тримаючись за руки. Навіть крізь туман я спромігся пізнати, що чоловік у середині цієї трійки був сліпий жебрак. Через якусь хвилину я почув його голос і впевнився, що не помилився. «Розбивайте двері!» – гукнув він. «Єсть, сер!» – відповіли двоє чи троє. Вони підбігли до адмірала Бенбоу. Чоловік з ліхтарем поспішав за ними. Я побачив, як вони зупинились і про щось пошепки радилися. Певно, їх здивувало, що двері були розчинені. Та ця зупинка тривала недовго, бо сліпий знову почав командувати. Голос його залунав гучніше й вище. Він увесь палав від нетерпіння й люті. «Заходь, заходь!» – кричав він, лаючи своїх товаришів за недостатню швидкість. Четверо чи п'ятеро вбігли до будинку, а двоє лишилися на дорозі з клятим сліпим. Кілька хвилин тривала мовчанка. Потім пролунав вигук здивування, і хтось прогорланив зсередини корчми. «Біллі мертвий!» Але сліпий знову вилаяв їх за затримку. «Обшукайте його, мерзотні нероби! Решта біжіть нагору, по скриню!» – скомандував він. Я чув, як вони загупали чобітьми по наших старих сходах, і весь будинок затремтів від їхньої ходи. Незабаром почулися вигуки здивування. Віконце в кімнаті капітана розчинилося, задзеленчало розбите скло, і в смугу місячного світла висунувся чоловік, гукаючи сліпому, що стояв на дорозі. «П'ю! Тут уже хтось був перед нами! Хтось переворушив усю скриню!» «А те, що нам треба, там?» – проривів П'ю. «Гроші тут!» «До біса гроші!» – закричав сліпий. «Я кажу про папери Флінта!» «Їх щось ніде не видно!» «Гей, ви там, унизу! Подивіться, може вони у білі в кишенях!» Знову прокричав сліпий. Один з тих, що лишився внизу обшукувати тіло капітана, вийшов до дверей корчми. «Його вже встигли обшукати до нас», – сказав він. «Нам нічого не лишили». «Нас пограбували хазяї корчми! Це все ото й хлопчисько! Шкода, що я не видер йому очі!» – крикнув сліпий П'ю. «Вони щойно були тут. Двері були замкнені на засоб, коли я хотів увійти. Шукайте ж їх, хлопці! Шукайте по всіх кутках!» «Так, вони були тут. Ось навіть свічку запалену лишили», – сказав розбійник, що висунувся з вікна. «Шукайте! Шукайте їх! Перерийте весь будинок!» Знову і знову вигукував П'ю, вдаряючи палицею об землю. У корчмі почалася така метушня, такий гуркіт, що аж луна котилася серед скель. Гриміли кроки, ляскали двері, падали меблі. Нарешті розбійники почали один по одному виходити з будинку, доповідаючи, що ніде нас не знайшли. В цю мить здалеку знову почувся свист. Той самий свист, який налякав мене і мою матір, коли ми лічили капітанові гроші. Але цього разу він пролунав двічі. Раніше я гадав, що цим свистом сліпий скликає своїх товаришів на штурм, але тепер помітив, що то був сигнал з горбів з боку села, що ним розбійники попереджали про наближення небезпеки. «Це знову Дерк», – сказав один. «Двічі! Треба забиратися швидше, братки!» «Ну і забирайтеся, боягузи!» – закричав П'ю. «Дерк завжди був дурень і боягуз. Нічого його слухати. Вони десь тут поблизу. Вони не могли втекти далеко. Ви повинні їх знайти. Шукайте ж їх, поганці!» «О, прокляття на мою голову!» – ревів він. «Коли б тільки були в мене очі!» Цей заклик начебто дещо вплинув на розбійників. Двоє з них почали нишпорити серед різного мотлуху.
Але робили вони це, як здалося мені, не дуже охоче, і весь час думаючи про небезпеку, що загрожувала їм самим. Решта бандитів нерішуче тупцялася посеред дороги. «У вас під руками тисячі, а ви мнетеся, мов дурні. Ви можете стати багатими, як королі, коли знайдете папери. І ви знаєте, що вони тут, а все огинаєтесь, не хочете навіть поворухнутись. Ніхто з вас не наважився зустрітися віч-навіч з Біллі. І це зробив я, сліпий. І через вас я мушу втратити своє щастя. То що ж, мені й надалі залишатися бідним, жалюгідним старцем, канючити на чарку рому, коли я міг би роз'їжджати в каретах?» «Та хай їм грець п'ю, адже гроші вже в нас», – пробурмотів один. «А ті кляті папери вони, мабуть, сховали», – додав інший. «Бери гроші, п'ю, і годі тобі казитися». П'ю справді був, мов скажений. Останні заперечення остаточно розлютили його. Він почав бити палицею праворуч і ліворуч, хоч П'ю був і сліпий, але багатьом його товаришам припало таки чимало ударів. Ті, в свою чергу, засипали сліпого волоцюгу найдобірнішою лайкою, супроводжуючи її страшними погрозами. Вони даремно намагалися спіймати та вихопити в нього з рук палицю. Ця сварка була для нас порятунком. У самий її розпал з горбів, що підносилися над селом, почувся цокіт підків. Майже тієї ж миті десь за парканом пролунав пістолетний постріл і блиснув вогник. Очевидно, це був останній сигнал, що попереджав про крайню небезпеку. Пірати кинулися в розтіч. Хто до моря вздовж затоки, а хто просто вгору по схилу горба. Через півхвилини з усієї зграї на дорозі лишився тільки П'ю. Вони кинули його на призволяще. Чи тому, що забули про нього в паніці, чи, може, навмисне, щоб помститися за його лайку і стусани. Лишившись один, він розлютовано стукотів палицею по дорозі, простягаючи вперед руки і закликаючи на допомогу своїх товаришів. Нарешті він збився з дороги і замість того, щоб іти до моря, помчав до села. Він пробіг за кілька кроків од мене, волаючи щосили. «Джоні! Чорний пес! Дерк!» Він називав і інші імена. «Ви ж не кинете старого П'ю! Не залишите старого П'ю, братки!» Кінський тупіт з вершини горба тим часом наближався. Вже можна було розрізнити 4 чи 5 вершників, осяяних місячним промінням, які галопом спускалися вниз. Тоді П'ю зрозумів свою помилку. Він дико закричав і, повернувшись, побіг до придорожнього рівчака. Він впав у нього, але миттю підвівся і, остаточно розгубившись, кинувся бігти знову, просто під копита коней. Передній вершник спробував був обминути його, але не зміг. П'ю потрапив під коня і впав, пронизливо закричавши. Крик цей немов розірвав нічний морок. 4 кінських копита зім'яли його, притисли до землі і промчали далі. П'ю впав на бік, потім повільно перевернувся лицем униз і завмер. Я вискочив із хованки і гукнув вершникам. Вони збилися навколо сліпого, налякані нещасним випадком. Я одразу пізнав їх. Позаду всіх їхав той самий хлопець, який погодився помчати з села викликати доктора Ліпсі. Решта були вершники берегової охорони, яких він зустрів по дорозі і догадався покликати нам на допомогу. Чутки про якийсь люгер у лігві Кіта дійшли до начальника митниці Денса, і він вирушив туди вночі з дозором. Лише завдяки цьому і врятувалися ми з матір'ю від неминучої смерті. П'ю було вбито. Що ж до моєї матері, то коли її віднесли в село, обризкали холодною водою і дали понюхати солі, вона скоро прийшла до пам'яті. Незважаючи на пережитий страх, вона все ще скаржилася, що не встигла відрахувати своїх грошей. Тим часом начальник митниці своїм загоном поскакав до лігва Кітта. Та оскільки стражники боялися засідки, вони спустилися до берега, спішились і повели коней за поводи. Отже, не дивно, що коли вони нарешті дісталися до бухти, люгер уже встиг знятися з якоря, хоч і виднівся ще досить близько від берега. Начальник митниці гукнув людям на судні. У відповідь хтось порадив йому відійти в тінь, щоб не дістати доброї порції свинцю. Тієї ж миті куля просвистіла біля самісінького його плеча. Люгер пройшов повз мис і незабаром зник.
Містер Денс, за його словами, лишився на березі, мов риба, викинута з води. Все, що він міг зробити, це надіслати людину в місто, щоб вислати в море кутер. «Та це все одно даремно», – казав він. «Вони втекли, і наздогнати їх неможливо. Я радий», – додав він, вислухавши мої розповіді, що наступив містерові П'ю на мозолю. Я вже встиг розповісти йому про сліпого. Разом ми повернулися до корчми. Ви навіть уявити не можете, який ми там побачили розгардіяж. Шукаючи мене і матір, розбійники скинули на підлогу навіть стінний годинник. І хоча вони нічого не взяли, крім мішка з капітановими грошима та кількох срібних монет з нашої каси, мені відразу стало ясно, що ми розорені. Містер Денс довго нічого не міг зрозуміти. «То кажеш, вони взяли гроші? Ну гаразд, Гокінс, а чого ж вони тоді шукали? Може, ще якісь гроші?» «Ні, сер, я гадаю, їм потрібні були зовсім не гроші», – відповів я. «Певно, вони шукали те, що лежить зараз у мене в кишені. Правду кажучи, я хотів би покласти цю штуку в безпечне місце». «Правильно, хлопчику, абсолютно правильно», – відказав він. «Давай її мені, якщо хочеш». «Я хотів віддати її лікареві Лівсі», – почав я. «Абсолютно правильно», – гаряче перебив мене містер Денс. «Абсолютно правильно. Лікар Лівсі – джентльмен і суддя. Мабуть, мені теж краще поїхати туди самому і доповісти про все йому та Сквайрові. Як би там не було, містер П'ю помер. Я ні з кілечки не шкодую про це, але, бачиш, його забито, і можуть знайтися люди, які раді будуть обвинуватити офіцера берегової охорони його величності в цій смерті. Чуєш, Гокінс? Якщо хочеш, я візьму й тебе з собою». Я радісно подякував йому за запрошення, і ми повернулися в село, де стояли коні. Поки я розповідав матері про свій намір, всі вже посідали в сідла. «Догер», – сказав містер Денс, – «у вас добрий кінь. Посадіть цього молодця до себе за спину». Щойно я встиг залізти на коня, тримаючись за пояс Догера, як начальник охорони віддав команду, і загін риссю поскакав по дорозі до будинку лікаря Лівсі. Розділ шостий. Капітанові папери. Ми мчали щодуху всю дорогу і нарешті зупинилися перед дверима будинку лікаря Лівсі. У вікнах по всьому фасаду було темно. Містер Денс наказав мені зійти з коня і постукати. Догер підставив стремена, щоб мені було легше стрибати. Майже негайно служниця відчинила двері. «Лікар Лівсі дома?» – спитав я. «Ні, нема», – відповіла служниця. «Він приходив додому вдень, а тепер пішов пообідати і посидіти вечір у Сквайра». «Їдьмо туди, хлопці», – сказав містер Денс. До садиби Сквайра було недалеко. Я навіть не сів у сідло, а побіг поруч з конем Догера, тримаючи за стремено. Промайнули ворота парку. Довга, безлистяна, залита місячним промінням алея вела до поміщицького будинку, що білів у глибині парку. Тут містер Денс зіскочив з коня і, взявши мене за руку, пішов до будинку. Нас негайно пустили туди. Слуга провів нас по вкритому килимами коридору до бібліотеки, де стояло безліч книжкових шаф та бюстів. Біля каміна сиділи, посмоктуючи люльки, лікар Лівсі і Сквайр. Я ніколи не бачив Сквайра так близько. Це був високий на зріст чоловік, понад 6 футів завишки, плечистий, з круглим багровим обличчям, що огрубіло і вкрилося зморшками від довгих мандрів. Дуже рухливі чорні брови вказували на його, хоч і не злу, але трохи гордовиту і запальну вдачу. «Заходьте, містер Денс», – сказав він гордовито і милостиво. «Добрий вечір, Денс», – сказав лікар, кивнувши головою. «Добрий вечір і тобі, друже. Який погожий вітер заніс вас сюди». Начальник охорони виструнчився по-військовому і переказав усі наші пригоди, мов добре завчений урок. І треба було бачити, як зацікавлено слухали його обидва джентльмени, як вони нахилялися вперед і поглядали один на одного, забувши навіть про свої люльки. Коли ж вони почули, як моя мати вночі повернулася до корчми, лікар Лівсі захоплено ляснув себе по коліну, а Сквайр гукнув «Браво!» і розбив свою довгу люльку об решітку каміна. Вже всередині оповідання містер Трелоні, так як ви пригадуєте звали Сквайра, схопився зі свого місця і почав збуджено ходити по кімнаті. А лікар, щоб краще чути, зняв свою напудрену перуку.
Дивно було бачити його без поруки, з коротко остриженим чорним волоссям. Нарешті містер Денс закінчив свою розповідь. «Містер Денс, – сказав сквайр, – ви благородна людина. А що ви розчавили конем цього брудного, кровожерливого негідника, то я вважаю це за доблесний вчинок, сер. Таких треба душити, як тарганів. А Гокінс, я бачу, теж молодець. Будь ласка, Гокінс, подзвони у той дзвоник. Містер Денс повинен випити пива». «Отже, Джим, – сказав лікар, – те, що вони шукали зараз у тебе?» «Ось воно, сер, – відповів я і подав йому клейончастий пакет. Лікар оглянув пакет з усіх боків, так, немов у нього руки свербіли негайно розкрити його. Та він цього не зробив, а спокійно поклав пакет у кишеню свого сюртука. «Сквайр, – сказав він, – коли Денс вип'є пива, йому треба буде повернутися до своїх службових обов'язків. А Джима Гокінса, я думаю, залишити тут. Він заночує в моєму домі, і з вашого дозволу я попрошу дати йому паштету, хай повечеряє». «Звичайно, Лівсі, зробіть таку ласку», – відповів сквайр. «Гокінс заслужив сьогодні більшого, ніж паштет». Мені принесли велику порцію паштету з голубів. Сівши за маленький столик, я з величезною охотою повечеряв, бо був голодний, як вовк. Тим часом містер Денс вислухав ще кілька компліментів і пішов. «А тепер, сквайр», – сказав лікар. «А тепер, Лівсі», – сказав тієї ж миті сквайр. «В один голос», – розсміявся лікар Лівсі. «Сподіваюсь, ви чули про цього Флінта?» «Чи чув я про Флінта?» – вигукнув сквайр. «Ви питаєте, чи чув я про Флінта? Та це ж був найкровожерніший з усіх піратів, що будь-коли плавали по морях. Чорна борода у порівнянні з Флінтом – просто дитина. Іспанці так боялися його, що між нами, кажучи, сер, я іноді навіть пишався з того, що він англієць. Я бачив його вітрила на власні очі біля Тринідаду, але лякливий наш капітан, помітивши це, негайно повернув назад. Повернув назад, сер, в порт оф Спен». «Так, я сам чув про нього тут в Англії», – сказав лікар. «Але мова ось про що. Чи були в нього гроші?» «Гроші!» – скрикнув сквайр. «Та ви ж чули, що розповідав Денс? Чого ж іще шукали ті волоцюги, як не грошей? Хіба ж їм треба ще щось, крім грошей? Заради чого б вони ризикували своєю підлою шкурою?» «Про це ми скоро довідаємося», – відповів лікар. «Але ви так розпалилися, що я не можу й слова вимовити. Я хотів би з'ясувати одне. Скажімо, що тут у моїй кишені лежить ключ, який може нам вказати те місце, де Флінт сховав свої скарби. Та чи ці скарби варті розшуків?» «Чи варті розшуків, сер?» – вигукнув сквайр. «Та безперечно ж варті. Якщо ми справді маємо в руках той ключ, що про нього ви кажете, то я негайно зафрахтую у брістольських доках судно, візьму вас і Гокінса з собою і здобуду ці скарби, хоча б мені довелося шукати їх цілий рік». «Прекрасно», – сказав лікар. «В такому разі, якщо Джим не заперечує, давайте розкриємо пакет». І він поклав згорток на стіл. Пакет був міцно зашитий нитками. Лікар розкрив свій ящик з інструментами і розрізав шви хірургічними ножицями. У згортку було дві речі – зошит і запечатаний конверт. «Насамперед подивимося зошит», – запропонував лікар. Сквайр і я зацікавлено дивилися лікареві через плече, як він перегортав сторінки зошита, бо перш ніж розкрити його, лікар ласкаво покликав мене до себе від столика, за яким я вечеряв, і запропонував мені взяти участь в дослідженні загадкового згортка. На першій сторінці зошита ми побачили лише кілька уривчастих слів, ніби хтось, забавляючись чи для проби пера, писав усе, що спаде на думку. Між іншим, тут був і той напис, що його капітан витатуював у себе на руці «Хай здійсняться мрії Біллі Бонса» і інші йому подібні, як, наприклад, «Містер Бонс, штурман», «Годі Рому», «На пальмовій набережній він дістав повнотою все йому належне». Були й інші написи, що складалися здебільшого з одного слова, та були зовсім незрозумілі. Мене дуже зацікавило, хто саме був той, що дістав повнотою, і що саме йому належало. Можливо, удар ножем у спину?
«Ну, тут мало цікавого», – сказав лікар Лівсі, гортаючи зошит далі. Наступні 10 чи 12 сторінок були заповнені якоюсь дивовижною бухгалтерією. На одному кінці рядка стояла дата, а на другому – сума, як і звичайно в бухгалтерських рахунках. Але замість пояснювальних записів між датою і сумою стояло тільки різне число хрестиків. Так, наприклад, 12 червня 1745 року було записано, очевидно, прибуток 70 фунтів стерлінгів. Але замість пояснення, звідки вони взялися, стояло тільки 6 хрестиків. А втім, зрідка додавалася назва місцевості. Наприклад, проти Каракаса, або ж позначено було довготу і широту, наприклад, 62 градуси 17 хвилин 20 секунд, 19 градусів 2 хвилини 40 секунд. Записи велися майже протягом 20 років. Заприбутковані суми весь час зростали, а в самому кінці, після 5 чи 6 помилкових закреслених підрахунків, було підбито загальний підсумок і зроблено напис «Пай Бонца». «Нічогісінько не розумію», – сказав лікар Лівсі. «Та тут же все ясно, як день», – вигукнув Сквайр. «Перед нами прибуткова книга цього підлого пса. Хрестиками замінено назви кораблів та міст, що вони їх потопили або пограбували. Цифри означають частку цього негідника у загальній здобичі. Там, де він боявся неточності, він додавав деякі пояснення, як от проти Каракаса. Це значить, що проти Каракаса вони пограбували якийсь нещасний корабель. Допоможи, Боже, бідолашним душам, що були на цьому кораблі». «Правильно!» – погодився лікар. «От що значить бути мандрівником! Правильно! Бачите, і прибутки його зростають міру того, як він підвищувався рангом!» Більше ніяких записів там не було, крім назв кількох місцевостей, що були написані на окремій сторінці в кінці зошита, і таблиці для обчислювання французьких, англійських та іспанських грошей на монету, яка була в обігу. «Бережливий молодчик!» – вигукнув лікар. «Цього нелегко було обдурити!» «А тепер, – сказав Сквайр, – подивимось, що тут!» Конверт був запечатаний в кількох місцях, причому запечатку правив наперсток, очевидно той самий, що я його знайшов у кишені капітана. Лікар обережно розкрив конверт, і з нього на стіл випала карта якогось острова з позначенням довготи, широти, глибини моря біля берегів, з назвами бухт, мисів і заток. Взагалі тут було вказано все, що треба знати для того, аби безпечно підвести корабель до берега і кинути якір. Острів тягнувся на 9 миль уздовж і на 5 вшир. Формою своєю він нагадував товстого дракона, що звівся на задні лапи. На карті було відзначено 2 добре закриті гавані і гора в центрі острова, що мала назву «Підзорна труба». Крім того, на карті були різні додаткові позначки, зроблені пізніше. Найбільше впадало в око 3 хрестики, написані червоним чорнилом, 2 в північній частині острова і 1 у південно-західній. Біля цього останнього хрестика, тим самим червоним чорнилом, дрібним чітким почерком, що дуже відрізнявся від карлючок капітана, було написано «Головна частина скарбів тут». На зворотньому боці карти тим самим почерком були написані такі пояснення. «Високе дерево на плечі підзорної труби. Напрямок на північ от північ-північ сходу. Острів скелета схід-південь-схід і на схід. 10 футів. Злитки срібла в північній ямі. Знайдеш її, йдучи узліссям східного боку, за 10 сажнів на південь от чорної скелі, просто проти неї. Зброю знайти легко, вона в піщаному горбі на північному кінці північного мису, тримаючись на схід і на чверть румба до півночі. ДФ». І все. Та хоч як це було коротко і незрозуміло для мене, але Сквайра і лікаря Лівсі записи ці захопили. «Лівсі», – заявив Сквайр, – «вам треба негайно покинути вашу кляту лікарську практику. Завтра я вирушаю до Брістоля. За 3 тижні? Та які там 3 тижні? За 2 тижні? За 10 днів ми матимемо найкраще судно, сер, і найдобірніший екіпаж в Англії. Гокінс буде в нас юнгою. З тебе вийде неабиякий юнга, Гокінс. Ви, Лівсі, корабельний лікар,
«Я – адмірал. Ми візьмемо з собою Редрига, Джойса і Гентера. Погожий вітер швидко домчить нас до місця. Відшукати там скарб буде зовсім неважко. І в нас стане стільки грошей, що хоч їж їх, хоч купайся в них, хоч засипайся ними з головою». «Трилоні», – відповів лікар, – «я їду з вами. І ручуся за себе і за Джима, що ми обидва виправдаємо ваше довір'я. Є тільки одна людина, якої я побоююсь». «Хто це?» – вигукнув сквайр. «Назвіть мені цього негідника, сер». «Це ви», – відповів лікар. «Бо ви не можете тримати язика за зубами. Не тільки ми самі знаємо про ці папери. Розбійники, які вчинили напад на корчму цієї ночі, хоробрі, відчайдушніші байголови. А решта, що лишалася на борту того люгера, ще більше, насмілюся сказати. За всяку ціну намагатимуться вони здобути ці гроші. Жоден із нас не повинен ходити поодинці, поки ми не вийдемо в море. Я і Джим лишимося тут до від'їзду. Виберіть з собою Джойса і Гентера і їдьте в Брістоль. Із самого початку до кінця жоден із нас не повинен нікому казати ні слова про нашу знахідку». «Лівсі», – відповів сквайр, – «ви завжди маєте слушність. Я мовчатиму, як домовина». Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».